Усім привіт! Ви дивитесь новий випуск Techno Epic News. Восьмий. Від Епіцентру. Цю рубрику ми створили спеціально для тих, хто цікавиться новітніми технологіями та хоче бути в курсі сучасних інноваційних трендів. Якщо це про вас, то прямо зараз ви дізнаєтеся, що засмучує письменників в усьому світі, чим закінчилося випробування безпілотного роботаксі та завдяки чому можна досягти повної енергонезалежності. В одному з минулих відео я розповідав про штучний інтелект, який навчився створювати такі якісні цифрові зображення, що часто їх неможливо відрізнити від робіт справжніх художників. Звісно, це не може не засмучувати останніх. Адже митці створюють свої картини годинами або навіть днями, а електронному розуму на це необхідно кілька хвилин. Не краща ситуація і з письменниками, бо вже зараз існує технології, які можуть скласти їм цілком реальну конкуренцію. В листопаді минулого року OpenAI випустила ChatGPT. Це система чат-ботів зі штучним інтелектом. Ви можете поставити йому незліченну кількість запитів і в більшості випадків отримаєте правильну відповідь. Понад те, ви можете дати йому завдання написати вірш або есе, і він це зробить на цілком гідному рівні. А на додачу, він ще й комп'ютерні програми ладен писати. ChatGPT швидко став популярним інструментом в інтернеті. Щомісяця до нього звертається понад 100 мільйонів користувачів. Нічого собі. Хоч це і викликає деякі занепокоєння у мистецтві, проте на сьогодні підстав для хвилювання немає. ChatGPT поки що доволі часто видає невірні та невідповідні запитам результати. Проте в майбутньому ситуація може кардинально змінитися, адже штучний інтелект дуже швидко навчається. І поки ми монтували це відео, цей випуск, ChatGPT став доступний вже і в Україні. Вітаю вас і нас цим. І ось ми це відео зараз ставимо ось в наш випуск. Користуємося! Але мистецькі професії не єдині, які може витиснути штучний інтелект. Так само під загрозою опинилися таксисти. Ні, неправда. Амазонівський підрозділ безпілотних транспортних засобів під назвою ZUX повідомив, що провів на громадській дорозі випробування роботаксі без водія. Під дослідними кроликами, тобто першими пасажирами, стали співробітники компанії. А й правильно. Поїздка відбулася між двома будівлями ZUX, які знаходяться на відстані 1.5 кілометри одна від одної. Результат випробування успішний. Ніхто не постраждав, правила дорожнього руху були повністю дотримані. А отже, це наближає роботаксі до використання в перевезеннях пасажирів на комерційній основі. Відверто кажучи, Amazon не перша корпорація, що займається розробкою безпілотного таксі. Ford та Volkswagen восени минулого року оголосили, що закривають свій спільний подібний проєкт. Вони вирішили зосередитися на технологіях, які допомагають звичайним водіям під час кермування. Натомість компанія General Motors та Google все ще працюють над власними безпілотними транспортними засобами, які планують використовуватися для громадських перевезень. Чи будуть вони безпечніші за звичайні авто, якими управляють люди? Сподіваюся, що так. Але незважаючи на те, є водій за кермом чи поїздка управляється роботом, не забувайте пристебатися. Паски безпеки рятують життя. У своїх відео я неодноразово робив огляди на техніку від бренду EcoFlow. Це зарядні станції, генератори та додаткові батареї дуже виручають не тільки цивільних українців під час відключень світла. Дрена русня. Але й допомагають нашим захисникам протистояти ворогу.
Через кілька місяців на цьому каналі вийде ще один огляд на круту новинку від EcoFlow. Але мені вже зараз хочеться трохи про неї розповісти, бо на мій погляд це дійсно інноваційна та унікальна річ. EcoFlow PowerKit – це перша в світі інтегрована система енергозабезпечення типу Plug and Play. Її було розроблено спеціально для автономних будинків і трейлерів з рахуванням модульності та компактності. Складаються комплекти EcoFlow PowerKit з двох основних модулів. EcoFlow Power Hub, що діє як центральний концентратор для всіх входів та виходів, та LFP-акумуляторів EcoFlow на 2 кВт або на 5 кВт. Power Hub надзвичайно компактний, оскільки поєднує два сонячних контролери заряду MPPT. Зарядний пристрій з MPPT, понижуючий перетворювач постійного струму та інверторний зарядний пристрій. Залежно від фактичної потреби електроенергії будинку або трейлеру, потрібно розрахувати кількість батарей. До EcoFlow Power Hub можна під'єднати до 3 батарей по 2 або 5 кВт-годин кожна. Максимально вони можуть забезпечити до 15 кВт. Дана ємність акумуляторів дозволяє живити середній будинок протягом доби у звичайному режимі або 2 доби у режимі економного використання. Якщо ж долучити до системи сонячні панелі максимальною потужністю 4800 Вт, тоді будинок може жити фактично в повноцінному автономному режимі. Виробник запевняє, що на відміну від стандартних портативних зарядних станцій і генераторів, ця система надає користувачам більше можливостей і дозволяє бути максимально незалежним від централізованого енергопостачання. Так це чи ні, обов'язково перевірю особисто та неодмінно про все розповім в майбутньому огляді. Тож, щоб не пропустити це відео, обов'язково підписуйтесь на наш канал і обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб вам приходили оповіщення про нове відео на нашому каналі. Інноваційні технології – фантастична річ, завдяки ним наше життя стає простішим, зручнішим і комфортнішим. А ще ми здобуваємо таку необхідну зараз енергонезалежність, яка не тільки дає нам більше свободи, але й зменшує негативний вплив на довкілля. Це були всі техноновини на сьогодні, але вже через тиждень ми зустрінемось знову. Тому побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па. Чінь!